Російського генерала, що родом із Волині, зняли із посади і заарештували. Михайло Зисько був командувачем 58-ї загальновійськової армії. Раніше його підлеглі військовослужбовці понесли величезні втрати на Миколаївському напрямку, бо Зисько проявив себе як бездарний стратег. Нагадаємо, він народився в селі Ветли Любешівського, ну а нині Камінь-Каширського району. Загалом Росія вже отримала 4 командувачів армії та 4 начальників штабів уже втратила.